Доброго дня. Заказав я собі отакий от інкубатор. Теплушка називається. Так, зараз хочу зробити розпаковочку. Показати вам, що він себе представляє, що там є в ньому. Так, ну що, зараз я його достану з коробки і включуся. Будемо далі показувати. Так, от так от даний інкубатор був запакований в коробці. Так. От вентилятор. Вентилятор, нагрів. Нагрів чим, в принципі. В принципі, пане. Оця от штука нагріває. Також заказав я окремо цього овоскопа. Це для перевірки яєць. Так, такий от вигляд він має. Тут лампочка. Ну, зараз ми розберемо. Розберемо ключем, подивимося, як він коротше, працює. Так. Зараз ми його розкриємо. Опаля. Так, ладно. Що тут у нас є? Інструкція монтажу. Так. Аптечка. На 50 гулів. Ще одна аптечка. Ну, коротше, аптечка. Аптечка йде одна в подарок. Одна в подарок, а коротше. Дві аптечки я заказав. Ця штука. Я зрозумів, що це певно для води. Більшість всього. Так. Клеми отакі от. Це даний інкубатор має ще цей. Можливість підключатися до акумулятора, якщо вдруг немає світла. Я спеціально заказував такий. Так. Аптечки поймаємо. Це що я взагалі не знаю. Зараз. А, це поняв що. Це в розетку. Так. От автоматичний переворот яєць. Як воно робить? Я без поняття. Ну, якось воно має перевертати. Ладно. Потім з цим ділом розберемося. Так, я ще хочу достати, подивитися, що там знизу. Я зараз його вийму. Бо одною рукою це робити погано. І, коротше, ми зараз глянемо, що є знизу. Так, знизу у нас ще одна аптечка. Коврик. Коврик і цей. І, коротше, ці штуки, це, певно, для води. Ці штуки для води, так. Да. Ці штуки для води. Ну, от все, в принципі. Коврик, коврик, коврик. Дальше стелиться, певно, коврик. Коврика я не знаю, в принципі. В принципі, його, певне, зараз не треба. Коврик на 20, ой, на 18, чи то 17, коротше, день стелиться, по-моєму. Блін, я точно не знаю. Треба, певне, інструкцію подивитися, як воно правильно збирається. Якийсь гарантійний талон. Коротше, все розписано. Температура виставляється. Так, це переворот яєць. Треба буде, коротше, взяти з собою на роботу, прочитати це все, як тут що правильно робити. Я думаю, тут є. Тут є, коротше, що почитати. Так, ладно.
Це, я думаю, з цим ми розібралися. Так, це на роботі ми почитаємо. Що там, як, по чому. Так. Так. Ну що, зараз я спробую його зібрати. Так, більш-менш. Щоб подивитися, що воно себе представляє. Так. Відняв я блока. От блок. Зараз треба вчепити моторчика, правильно поставити. Зараз я зможу отверточку. Поставлю моторчика на місце, короче. Далі включимося, покажемо. Так, моторчика поставив я на місце. Поставив моторчика на місце. Зараз от з'єднаю оці два розйоми. І все. І попробуємо включити його в розетку. Що він себе покаже. Так, зараз з'єдную я. Так, включив я. Зараз будемо пробувати якось його настраювати. Якось настраювати. Вентилятор працює. Так. Ця температура настраивается, я так понял. Це переворот яєць настраюється. Він рухається. Рухається. Це як воно буде працювати. Також подивимося. Подивимося. Це певна температура зараз теперішню показує. Блін, без поняття, якщо чесно. Як в плюс температуру додати, я не знаю. Воно мінусується тільки температура. Блін, як в плюс додавати температуру? Не знаю, без поняття. Буду клацати, коротше. Тут плюсової нема. Зараз, може, я розберуся. Тоді снімлю, покажу. Так, роздоплився я, коротше, як температура виставляється, коротше, дивіться. Коли клацаєш, типа поразово, ти скидаєш температуру. А коли зажимаєш і тримаєш, виходить, ти піднімаєш температуру. Так. Отак от. Зараз ми виставимо 38 градусів, коротше. Температура 38 градусів. Зараз на даний момент 14,9 показує. Хай набирає температуру. Так, ну що ж. В принципі, можна сказати, інкубатора я зібрав. Я також купив ще датчика. Датчик в мене є для перевірки. Потім я вам це все покажу. Датчик для перевірки температури. Я його непосередньо покладу десь там біля яєць збоку. Самого низу, щоб контролювати ще температуру. Температуру знизу, чи буде вона відповідати верхній температурі. Так, що? Ага,
Зараз ще покажу цього гороскопа того, що там це представляє. Так, така от штука. Тут лампочка підключається до живлення 220. Ставим в розеточку темне приміщення і ставимо яйце і перевіряємо. Ну, це буду робити послідовно, коли буду перевіряти яйця. Також зніму це все, покажу, як це все робиться. Так, поки що якось так. Зараз я лишаю його, поки що хай він нагрівається, хочу перевірити. А, зараз прям тобі сюди датчика принесу. Принесу датчика. Зараз якось витягну якусь одну пробку, коротше. Датчика запустимо через пробку. І також проконтролюємо приблизно, яка температура, чи буде температура відповідати. Так, 2 секунди, зараз я піду за датчиком. Так, датчик от такий от. Ну, зараз я його, більше всього, що батарейки посідали. Завтра я поїду в район, куплю батарейки нові. Поставлю сюди і ми це перевіримо. Ну, хай поки що набирає температуру. Приблизно. Завтра буду закладати яйця. Заказав я, коротше, яйця. Курячі яйця, порода Амрокс. Получається стільки 50 яєць, коротше, я заказав. Будемо закладати. Це, по-моєму, на 72 яйця. Якщо я не помиляюсь, інкубатор. Будемо закладати завтра. Завтра вже, звісно, знімемо друге відео. Також покажемо, як буде йти процес інкубації в даному інкубаторі. На місце не стало. Трошки. Ладно. Температура хай набирається. Завтра я знімлю, покажу, як я буду закладати яйця. Поки що хай стоїть собі, працює. Хай набирає температуру. Так, ну що ж. Кому сподобалось дане відео, ставимо пальчик вверх, підписуємось на канал. Я буду продовжувати знімати, вам розказувати, показувати, як проходять сільські будні. Дякую за увагу.